100 років тому Україна вперше з'явилася на карті світу. Четвертим універсалом 22 січня Українська Центральна Рада проголосила незалежність України. З нагоди відзначення цієї дати у музеях в усіх областях України відкрили виставку «100 років боротьби. Українська революція 1917-1921». Це 13 банерів, на яких зібрана інформація про різні державницькі рішення того часу. Усі аспекти життя і державного будівництва нової незалежної тоді держави, яка з'явилася на карті світу, це і дипломатія, це і військова сфера, це і фінансові аспекти, так, це і, для прикладу, існування українського флоту, це і питання українського Криму, яке тоді теж піднімалося. Експозицію у Прикарпатському музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери доповнили експонатами, які раніше не показували відвідувачам. Це гвинтівки та пістолети, які були на озброєнні в арміях УНР і ЗУНР, шолом, який носили січові стрільці, також листівки ЗУНР. Багато нових якихось архівних документів, багато нових таких цікавих фактів, які для мене були таким певним відкриттям, тому це цікаво для мене особисто. На мою думку, надзвичайно потрібна річ. Виставку експонуватимуть 2 тижні, потім її представлять на оглядини мешканцям районів області. Оксана Василик, Ігор Попик, ТРК «Карпати».